Шоста ранку представники Укртрансбезпеки та патрульної поліції вже на виїзді. Спільний рейд цього разу біля села Дубрівка, що на трасі Київ-Чоп, практично посередині між Ужгородом і Мукачевом. Мета – перевірка відповідності чинному законодавству пасажирських перевезень у Закарпатті. Ось і перші автобуси. Щоправда, не всі водії відкриті до спілкування. Будь ласка, відповідні документи на перевезення пасажирів. Перевіряли договір, перевіряли таксометр, все в порядку. Два рази на неділю. На різних місцях, у Барвінку, у Дубровці тут, у Лалово. Я не калимлю, я плачу податки, все плачу як положено. Все діагностика в мене, ліцензія, договір, у режимі таксі їжджу. Все в порядку. Понад два десятки спільних рейдів провели з 17 травня по 11 червня цього року. У результаті перевірки 866 транспортних засобів виявлено 166 порушень, складено 70 протоколів, штрафи за які коливаються від 17 до 34 тисяч гривень. Виявлення нелегальних перевізників, так званих, які перевозять пасажирів без відповідних документів, а саме ліцензій. Даних перевізників притягуємо до відповідальності по статті 104 частині 1. Складаємо адмінпротокол і передаємо до суду. Суд далі приймає рішення для їх покарання. Аби легально здійснювати пасажирські перевезення, в Україні законодавчо встановлені вимоги. Перш за все, фізична або юридична особа має мати пакет дозвільних документів. Ліцензію, ліцензійну картку, дозвіл, паспорт, схему, маршрут і в військовому порядку це письмовий договір із замовником. Договір може, замовником може бути орган міської ради, районної, відповідно ОТГ, орган державної виконавчої влади, а в деяких випадках і фізичні, і юридичні особи. Крім того, для того, щоб здійснити перевезення в офіційному порядку, із точки зору безпеки пасажира, як персонал, водії приходять обов'язково перед виїздом медичний огляд, ставиться відповідна відмітка лікарів, а також технічний огляд з точки зору безпеки самого технічних позицій транспорту. Пасажир у свою чергу повинен мати квиток, документ, де вказано маршрут, графік вибуття-прибуття, вартість та обов'язково мінімальна страховка на суму 10 200 гривень, що не гарантує нелегальний перевізник. Крім того, легальний перевізник не може самостійно, як нелегальний, підвищувати залежно від ринку вартість приїзду. Це питання затверджує на підставі комісії органу виконавчої влади. Загалом проведено 16 спільних відпрацювань, перевіряли транспортні засоби до 8 місць. Результати оприлюднили на брифінгу у прес-центрі Закарпатської облдержадміністрації. Констатують, кількість автобусів, що не відповідають вимогам, збільшилася. Вчора у нас відбувся конкурс з визначення переможців на автомобільних маршрутах. Відповідно, деякі маршрути є, на яких не приймалася участь. Тому ми будемо пропонувати, першочергово проведемо нараду з перевізниками, які здійснюють перевезення поза правовим полем. Проінформуємо їх, надамо їм право отримати дозвільні документи на конкурсних умовах. І надалі будемо здійснюватися мобільними групами перевірки, притягувати їх до відповідальності. Перевізники умовно поділили на білих – суб'єкти господарювання, що мають ліцензію і право надання послуг за регулярними автобусними маршрутами. Сірих, які маскуючись під нерегулярні перевезення, на вимогу, під нерегулярні перевезення, на замовлення чи таксі підбирали пасажирів, що оплачували проїзд. І чорні перевізники, не зареєстровані без ліцензії і без права на здійснення пасажирських перевезень, діяли незаконно. Перевірено близько 486 транспортних засобів, у яких виявлено 109 порушень вимог автотранспортного законодавства, за результатами яких було складено 52 акти дотримання вимог законодавства про автомобільний транспорт та 48 протоколів про адміністративні правопорушення. 47 адмінпротоколів складені за статтею 164 частиною 1 – це провадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкт за господарювання. Майже 114 тисяч гривень за рішенням судів сплатять штрафи порушники за результатами розгляду актів проведення перевірки на перевізників, що маскують свою діяльність під нерегулярні перевезення. Під замовлення та таксі винесено 95 постанов про стягнення у розмірі майже 135 тисяч гривень. 7 випадків порушення карантинних вимог пасажирами, також 2 випадки з боку перевізника, які не забезпечили належне виконання і дотримання карантинних обмежень. Виявлено непоодинокі випадки щодо нелегальних перевезень, а також в загальному порушення правил адміністративного законодавства. Було притягнуто 24 водія до адміністративної відповідальності, також спільно було складено 31 акт щодо порушення умов перевезень. Проведена робота спрямована на надання переваги в русі спецавтотранспорту, а також
екстреним транспортним засобом, під час якого було виявлено 34 випадки порушення водіями щодо надання переваги в русі. Кожного з порушників було притягнуто до адміністративної відповідальності. Наша мета є привернення уваги щодо надання переваги в русі спецавтотранспорту, оскільки така байдужість може коштувати комусь життя. Крім того, працівниками Укртрансбезпеки винесено понад 60 постанов на суму 78,5 тисяч гривень, а на 6 перевізників скеровано справи до управління Держпраці. Серед типових порушень – непридатність транспорту для пасажирських перевезень, застосування вантажних авто на іноземній реєстрації тощо.